Фармадол. Таблетки від головного болю. П'ятниця, 23 червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Вітаю всю нашу аудиторію. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі, ну і головне, що відбувається на війні. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати коментарі. Ну і ставте лайки, бо як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селізньов. Пане Владиславе, вітаю в ефірі, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Давайте почнемо з наслідків для окупантів від знищення логістичних маршрутів. Про це пише і австрійський аналітик Том Купер, що зараз і залізничні, і автомобільні лінії на Чонгарі, плюс ще деякі ділянки залізниць, в тому числі в тимчасово окупованому Криму. І тепер для окупантів не так легко буде доставляти свої боєприпаси і техніку до лінії зіткнення. Що ми маємо в загальному розуміти про оцю тактику Збройних сил України? Ну, очевидно, що українські сили оборони продовжують готувати лінію на лінії бойового зіткнення поля майбутньої битви. І завдяки руйнації мосту в районі Чонгару росіяни зараз змушені возити свої вантажі не на відстань близько 80 до 100 кілометрів, а Кругаля через Армянськ, через Каланчак, таким чином долаючи відстань близько 200-220 кілометрів. За умови того, що на півдні Херсонської області дороги не дуже доброму стані, вони будуть витрачати на цей проміжок шляху десь до 5 годин часу. А це значить, що вони не зможуть оперативно реагувати на всі виклики, які їм час від часу влаштовують українські сили оборони. Ба більше, якщо ми подивимося з вами на попередній проміжок часу щодо дій українських сил оборони, то ми бачимо, що відбувається постійна бавовна на військових об'єктах ворога, перетворюється на попіл ворожі склади з боєприпасами, місця, де вони зберігають озброєння та військову техніку, часто густо прилітає по командних пунктах управління та зв'язку ворога. Я думаю, що така тенденція буде і далі спостерігатися, адже нам важливо чим сильніше послабити бойові можливості ворога. Саме над цим і працюють українські авіатори, українські артилерісти і українські розвідники, які проводять розвідку та дорозвідку місцевості. До речі, у мене зараз перед очима зведення від українського генерального штабу щодо російських втрат. 44 артилерійських системи було знищено за минулу добу. Це надзвичайно велика кількість знищених ворожих артилерійських. Це суперчемпіонська кількість, я так вважаю. 44, я не пам'ятаю, щоб за останні 24-30 було, а отак, щоб 44, я думаю, що нашим гармашам просто респект і уважуха, навіть 1000 уважух. Безумовно, адже очевидно, що ці артилерійські системи знищені в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійські дуелі, вже ніколи ворога не будуть використані за призначенням. А на тлі того, що на минулому тижні було нанесено ураження, що на вище по 5 ворожих об'єктах, де вони зберігали артилерійські боєприпаси, деякі фахівці стверджують, що такий спосіб було знищено запас артилерійських снарядів, які росіяни мали використовувати протягом тижня, а то мають навіть і 10 діб, то звісно, що у російських логістиках виникають питання, в який спосіб терміново поповнити запас артилерійських снарядів саме для російських гармашин. Є проблема, бо найкоротше сполучення між тимчасово окупованим Кримом та півдні Запорізької області неможливо, бо є руйнація на залізничному сполученні в районі залізничної станції «Партизани» на проміжку на ділянці між Жанковим та Мелітополем. Ну, відповідно, відбулася руйнація автомобільного шляху поблизу Чонгару. І там теж фахівці, дорожники кажуть, що їм потрібно буде декілька тижнів для того, щоб відновити сталий рух через цю ділянку автомобільного сполучення. Але за цей час ніхто не може гарантувати, що не буде нових прильотів Storm Shadow чи їх аналогів, а це значить, що не станеться нові руйнації на Чонгарському мосту.
Ну, тобто, по суті, я можу також згадати заяву пані Ганни Маляр, яка сказала, що, по суті, не було задачі повністю знищити міст, а була задача просто зробити так, щоб цей міст був непроїзним для ворожої важкої техніки, для там техніки, яка перевозить велику кількість боєприпасів. І, по суті, ці лінії постачання, наскільки я розумію, вже, ну, в принципі, можна вважати, що перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. Так, очевидно, адже відстань 125 кілометрів від лінії бойового зіткнення від найближчих вогневих позицій українських сил оборони до цього мосту не стала визнавати для українських авіаторів. Я думаю, навіть більше, з урахуванням того, що сьогодні знову сталася масштабна ракетна атака, яку здійснили російські стратегічні бомбардувальники, і всі ці ракети спрямовувалися саме в район населеного пункту Старий Константинов, то, що дотичний до українських сил оборони, добре розумієте, що за об'єкт військовий об'єкт заводиться, і що саме базується на військовому готовищі, добре розуміє, що це така собі вендетта. Умовляв, Росія в такий спосіб намагалася максимально позбавити українські сили оборони можливості використовувати шторм Шедоу. Але тут я маю добрі новини для нашого загалу. Справа в тому, що навряд чи наші літаки дослокуються там, куди наносили ракетне ураження російські окупанти. Бо наші російські добре розуміють непідступності ворога, тому завдання щодо роззосередження озброєння, військової техніки, до речі, боєприпаси, вони завжди виконують в такий спосіб, щоб ворог не загадався. Те саме дослокується наша важлива техніка і в якийсь спосіб, коли ми її будемо використовувати. Це важливо. Добре, тоді давайте про ситуацію на землі, що називається. Окупанти останніми днями дуже і дуже хотіли, просто масово хотіли йти в контратаки. І от, власне, Куп'янськ, Сватове, Кремінна в цьому районі, вони розказували, що кудись там просувалися, але... Наскільки я розумію зі зведень, у них не складалося. І, наприклад, в районі Кремінної, чи то ВДВшники їхні, чи то Барс через Серебрянський ліс намагалися наступати, можливо, навіть досягли якихось успіхів у 100-200 метрів, і потім їх відкинули на вихідні позиції. Що ми маємо розуміти про ситуацію на Північній Луганщині? Ми маємо розуміти про таке. Ворог намагається змінити ситуацію на фронті докорінно. Ворог намагається взяти повністю ініціативу у власні руки. Але тут є проблема, бо мало провести атаку чи контратаку. Потрібно ще закріпитися на нових рубежах та позиціях. А в той самий час, коли підрозділ заходить на нові рубежі та позиції, вони надзвичайно вразливі. І за таких умов, мені здається, що українська армія зараз реалізує чудову тактику. Вона проводить наступальні дії, викликаючи відповідну реакцію контрнаступу у ворога. Ворог починає діяти, і в той самий час, коли наші підрозділи в рамках маневреної оборони відходять на іншу рубежі та позиції, то наступаючому ворогу наноситься артилерійське ураження. З урахуванням того, що наші гармати є найкращими на просторах щонайменше колишнього Радянського Союзу, це точно та перевірена інформація, то відповідно всі штурмуючі загони ворога знішуються з української землі і вже ніколи не повинні погрожувати українським захисникам. Ми бачили вже чимало відео в інтернеті, коли наші воїни, повертаючись на рубежі та позиції, бачать, як землею, українською землею змішані неймовірна кількість трупів російських солдат, бо вони не враховують тактику. До речі, за таких умов ми маємо можливість достатньо інтенсивно нищити оперативно-стратегічний противника, стратегічні резерви противника. Бо ворог поспішає, ворог марить тим, що він зможе реалізувати тактику та плани Путіна щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. Ворог наполягає, і от на тому наполягання і зустрічає їх українські сили оборони, назавжди лишаючи їх не лише будь-якою перспективою, а й взагалі руйнує їх плани щодо просування вперед.
Давайте тоді трошечки південніше, власне, охоплення Бахмута, бої біля Авдіївки, Донеччина, власне, якщо так більш загально. І там, знову ж таки, я бачив повідомлення, що не полишають спроб щось робити окупанти біля Вугледара. Оцей Донецький плацдарм чи Донбаський плацдарм, що там відбувається? Що стосується Донецького напрямку, то очевидно, що ворог все, що марить тим, що він зможе повністю взяти під контроль Мар'їнку. До речі, там діє спецназ кадирівських військ «Ахмат», там діють російські десантники, вони чомусь впевнені, що їм це вдасться. Росіяни там використовують чимало кількості артилерійських засобів і, до речі, авіації для нанесення ракетного та бомбового враження по наших позиціях, але наші воїни стійко тримають оборону, і Мар'їнка, багатостраждальна Мар'їнка, ще й досі тримається без будь-яких варіантів, позитивних варіантів для ворога взяти її повністю під контроль. Північніше від Авдіївки українські сили оборони навіть провели серію контрнаступальних заходів, звільнили невеличку територію, тобто фактично такий спосіб розжавши частину площадки, за допомогою яких росіяни намагалися взяти в оперативне оточення Авдіївку. Тож гарнізон міста фортеці Авдіївки тримається, і очевидно, що найближчим часом ситуація докорінно на користь путінського війська не зміниться. А от що стосується ситуації ближче до Вугледара, то ворог не полишає спроб атакувати наші рубежі та позиції, але і Мецина, і той гарнізон, який знаходиться в Вугледарі, абсолютно повністю забезпечують українським силам оборони перевагу на полі бою. Тому, знову ж таки, я не знаю, достеменно, де саме була знищена така неймовірна кількість артилерійських засобів, але на що я хочу ще звернути увагу, а крім знищених ворожих гармат, ми ще наші воїни протягом доби знищили близько 30 автомобілів. В першу чергу йдеться про вантажі. Саме за допомогою них ворог перевозить і снаряди, і все те, що необхідно для потреб російських окупантів. І перетворення на попіл кисневих вантажів автоматично перетворює на попіл вантаж, який вони привозять. І це добра новина, адже позбавлення ворога можливості отримувати в достатній кількості все те, що йому необхідно на полі бою, створять чудову передумову. Вони створять те саме майбутнє поле битви, коли українські сили оборони мають тотальну перевагу. Колись свого часу ми такі процеси спостерігали під час Херсонської наступальної операції українських сил оборони, коли відбувався хай повільний, але тим не менш такий дієвий, планований, системний рух вперед української армії, пов'язаний з знищенням бойового потенціалу путінського війська. Чим та історія ця завершилась, добре пам'ятаємо, росіяни були змушені надіймати п'ятами з півночі Херсонської області, бо розуміли, що інакше для них в районі Херсона настане смерть. Добре, давайте тепер про ситуацію у Запорізькій області. Є повідомлення, що дуже потужну хотіли зробити контратаку окупанти на п'ятихатки. Більше того, їхні пропагандисти навіть щось казали, що повернули контроль над п'ятихатками, але підтвердження там немає. Більше того, українські захисники якраз показали, що вони спокійно відновлюють, зокрема, пошкоджену російську техніку, танки і БМП, які захопили під час взяття під контроль п'ятихаток, і ніяких п'ятихаток росіяни не відбили. Чи можемо ми вважати, що для росіян, ну якщо для українських захисників ми кажемо, що хоч і повільний, але йде контрнаступ, то для окупантів зараз їхню тактику треба назвати як контрвідступ? Чи зворотній відступ. Да, часто густо такі історії ми можемо згадувати, але я тим не менш досить обережно оцінюю ситуацію на Запорізькому напрямку. Поясню чому. Справа в тому, що від 12 до 15 тисяч російських вояків, так званий оперативний резерв, нещодавно росіяни перекинули з півдня Херсонської області, бо абсолютно впевнений в тому, що українська армія ніколи не зможе просувати Дніпро після руйнації греблі на лінії нової Каховки. Так от, до 15 тисяч російських вояків, десантників, піхотинців, мотострілків
путінські генерали перекинули на Запорізький напрямок, ближче до Бахмуту і відповідно на Куп'янсько-Лиманський напрямок, для того, щоб вкратно посилити бойові частини, які виконують там бойові завдання. Тому ситуація є надзвичайно складною. Ворог нарощує зусилля, ворог намагається контратакувати. Звісно, що нашим воїнам там достатньо складно, але та тактика, яка нині реалізується українським генеральним штабом, вона є абсолютно раціональна. Тобто ми не тиснемо так серйозно, критично вперед, тобто не проводимо лобові штурми на добре укріплені, чим замінувані позиції ворога, але маємо можливість на підходах зустрічати ворога, там, де роботи беруть наші гармаші, та гармашист ми з вами вже мову ввели, ну а далі ми бачимо результат бойової роботи української авіації, українських гармашів у зведеннях від українського генерального штабу. Росіяни несуть величезні втрати, вони змушені маневрувати, вони змушені постійно підтягувати додаткові резерви, бо попередні резерви перетворюються на попіл, змішуються з українською землею. І ця тенденція, цей процес, ну, фактично йде в такому циклічному ритмі. Росіяни понесли втрати, відступили, поповнили свої бойові підрозділи додатковими партіями чмобіків, знов йдуть в атаку, знов втрачають життя, ну і цей процес щоразу повторюється. Ну і, власне, якщо про інший трошечки, іншу ділянку фронту, я знову процитую Тома Купера, значить, окупанти знову проводили великі контратаки біля Макарівки в районі Старомайорського, і ці дві контратаки були відбиті, і далі Купер пише, я поняття не маю, чому вони все ще намагаються. Підрозділи, які вони розгортають, надто малі, щоб чогось досягнути, але приємно бачити, як 58-ма армія витрачає свої резерви, кидає їх вниз по відкритій місцевості. І, на жаль, тутешній ландшафт все більше нагадує місячний, хоча і усіяний уламками знищеної бронетехніки. От, власне, вони зараз будь-які сили, я просто пам'ятаю теж цю тезу, що для того, щоб зупинити український наступ, окупанти не шкодують життів своїх бійців, хоч чмобіків, хоч вагнерівців, хоч кого, іноді навіть розвідників і ВДВшників туди залишають просто для того, щоб хоч трошки, хоч день, хоч тиждень виграти часу. Що ви про це думаєте? По-перше, тотальна субординація російського війська передбачає виконання наказів старшого начальника. А тут є наказ від найстаршого начальника в Росії, кремлівського диктатора Путіна, котрі марять тим, що його армія може взяти повністю під контроль території Луганської області. Тобто треба діяти. Ну і наступне питання. Він вимагає від свого генералітету результатів щодо відбиття українського контрнаступу. Тому російські генерали, як завжди, беруть під капелюх і відповідають, є так точно і йдуть, верніше, відправляють фактично на убій підпорядковані ним підрозділи частини з'єднання армії. Ну а в цьому контексті українська армія має перевагу, ми діємо більш гнучко, ми діємо більш раціонально. І наша раціональність спрямована на те, щоб максимально позбавити Путіна його бойового потенціалу, його армії. Бо це надзвичайно важливо, бо знову підкреслюю, що саме в такий спосіб ми готуємо вирішення Путіна. Не дуже якісно зі звуком виходить, але у мене все одно є ще останнє питання. Шойгу сказав під час доповіді Путіну, що до кінця червня у нього буде сформована резервна армія, тобто ще одна, і ця армія нібито отримає понад 3700 одиниць техніки. А звідки вони її візьмуть? Навіть не стільки армію, скільки техніку. Дивні це історії з серії «Козачок для бідних». Правда в тому, що свого часу путінська армія планувала створити 4 армійські корпуси, відповідно, на базі 4 військових округів. Але спромоглася лише створити 3 армійський корпус, чисельністю до 15 тисяч осіб. Звідки зараз візьмуть росіяни і, відповідно, кількість чмобіків, і, відповідно, командного складу, а також автомобілів, бронетехніки, озброєння і такого іншого специфічного обладнання систем радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби мені достеменно невідомо. Щось або
Шойгу намагається відтермінувати свій безславний фінал. Чи щось я такого не побачив, не можу зрозуміти. Бо одного моменту створити армію чисельністю близько 140 тисяч осіб, ну, непомітно для усіх розвідок світу, такий захист зорганізувати, мені здається, абсолютно неможливо. Ну так, більше до кінця червня, тобто за тиждень. Це така дуже паралельна реальність у них. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селізньов був з нами на зв'язку.